Вітаю всіх, хто нас дивиться. Ми сьогодні разом з вами будемо роздумувати про долю. Людську долю, яка розпочинається від самого зачаття і продовжується протягом нашого життя. Дуже добре, коли люди народжуються, підростають, ставлять цілі, мають якусь програму свого життя на рік, на два, на три. Мрію мають і до неї досягають. Але я з самого дитинства не раз чув, як батьки моїх друзів прирікали своїх дітей на такі речі. Не раз я чув, коли батько одному із моїх товаришів сказав, ти будеш сидіти в тюрмі. А коли хтось зробив помилку десь в школі, і мати побачила, що в щоденнику стоїть двійка чи трійка, прирікала так, каже, ти дурний син, ти такий-сякий. Знаєте, і боляче дивлячись на це все, ти бачив з руками, що все-таки діти або підлітки, або наші рідні, близькі стають такими, на жаль. Як будь-то в їхню долю проголошують прокляття. У мене сьогодні запитання до батьків, але невже не можна сказати навіть такі слова? Сину, ти сьогодні поступив нерозумно, але в тобі є потенціал і ти можеш справитися, ти можеш бути краще, ніж ти міг, тому що я вірю в тебе. Навіщо ми прирікаємо наших дітей і проклинаємо їх? Навіщо батько говорить сину, тебе тюрма не мене. І ти дивишся з руками, твій син стає жуліком, який потрапляє до в'язниці. Шахраєм чи ще кимось. Навіщо ти говориш такі слова в адресу своїх дітей? Адже в них і так стільки викликів в суспільстві. Навіщо батько або матір називає, ти будеш такий, як твій батько, п'яницею? Або як батько називає, ти будеш дочку, така як твоя матір, гуляща чи ще якось. І вони прирікають своїх дітей і вносять в їхню ідентифікацію або коректують їхнє життя на прокляття. Навіщо? Я не говорю, що в усіх випадках це відбувається. Але більшість з них це так. Тому я сьогодні хочу сказати для вас, друзі, які сьогодні дійсно почули своє життя, в свою адресу, такі всі різні слова, прокляття, я хочу вам сказати, поділитися з історією з Біблії, яка говорить нам про те, що Бог може направити наше життя в благословенне русло. Від прокляття до благословіння, від смерті до життя. Від тих помилок, від тих страшних речей, може, які ви робили сьогодні в суспільстві, Бог може просто своєю рукою повернути ваше життя в інше русло. В русло істини, правди, любові, чистоти. І тому я читаю з книги «Хронік» з Біблії, де написані такі слова, 4 розділі, 9 вірш. «Іовіс був поважніший від своїх братів». Але коли? Ми зараз почитаємо «коли». При своєму народженні мати дала йому ім'я Іовіс, кажучи, я породила тебе в муках або в болячці. Іовіс пережив те, що часто переживаємо ми. Матір, яка терпіла болі під час народження, просто прокляла свого сина. Просто прирікла його і дала йому ім'я в муках. Народжений в стражданнях і болях. Мати не могла стримати свій стан, емоційний стан, щоб благословити дитя. І сказала, проголосила інші слова в життя свого сина. Але Іовіс, написано в Святому Письмі, звернувся до Бога. Бог прийшов і коректував його долю. Бог прийшов і збив цю програму з його свідомості, в його житті. Бог повернув маятник з прокляття на благословення. Бог повернув в інше русло ті слова матері, які просто стримували Іовіса. Тому що, коли ми читаємо, далі Біблія говорить таке, що Іовіс візвав до Бога Ізраїля і просить його, благослови мене, Господи. Просить, щоб він розширив його межі життя, щоб його рука оберігала і була з ним. Господня рука. Щоб Бог беріг мене від напасти, щоб я не бідував. Тобто були певні речі, які відбувалися в долі Іовіса. Іовіс це побачив, зробив оцінку і сказав, Господь, зміни щось, прийди в мою долю,
наведи там порядок. Господи, я не хочу так жити, я не хочу так проживати життя. Я не хочу бідувати, я не хочу постійно нити, ходити і страждати, Бог, і думати, що це моя доля. Я не хочу, щоб слова матері переслідували мою свідомість, і у мене в житті не вийшло нічого. Бог, я не хочу жити в страсі. Бог, я не хочу, щоб мій ресурс обмежений, який був проголошений від самого дитинства, переслідував мене. Бог, я знаю, що ти в мене вклав більше. Бог, я знаю, що ти дав мені більше, адже я твоє творіння. І написано, що Бог послав йому те, що він просив. І коли ви почитаєте його кінець, його життя або долі, то написано, і Авіз був поважніший більше, ніж його брати. Тобто Бог возвисив його і благословив. Наділив його вище всіх його, всієї його родини. Бог благословив Іовіса. Може, сьогодні ваша доля так само, друзі, так само знівечена. Може, ваша доля сьогодні так само під цим гнітом слова, яке колись хтось послав в ваше життя. Ви сьогодні пригнічені, говорите, у мене теж нічого не виходить. Я йду вчитися, мене виганяють з цього закладу, бо батько колись сказав, що я буду дурніший, ніж сусід чи ще хтось. Може, ти сьогодні так само дивишся і кажеш, мене переслідують слова батька чи матері, чи ще хтось проголосив, навіть вчителі бувають, говорять різні речі, різні слова прокляття в наше життя. Я хочу тобі сказати, сьогодні є час повернути маятник на користь твоєї долі. Звернись сьогодні до Бога, який я віз звернувся. Скажи Богові, зміни моє життя, зміни мою долю. Бог, я не буду жити під цим гнітом прокляття слів, проголошених мою адресу. Я сьогодні приймаю твої слова, що я твоя донька, я твій син. Господь, я приймаю твоє спасіння, я приймаю те, що ти говориш на рахунок мене, що я є твоє творіння, що я є благословенний, що я є твоїм сином і твоєю донькою, що в мене все получиться, Господь, що в мене восстановиться мій шлюб, в мене восстановиться доля моя, Бог благословить мене, Бог розпросторить мої межі, як говорив Іовіс. Послухайте, Бог не відсурався Іовіса. Бог бачив його біль серця. Бог бачив його життя. І Бог прийшов і дав відповідь на його молитву. І він став поважніший, ніж його брати. Друзі, закінчуючи свою коротку промову, я хочу сказати, що вашу долю можна змінити. Не згоджуйтесь, головне, з тим станом, в якому ви живете. Просто скажіть Богу, прийди, ось я, і щось зробив у моєму житті. Тому що я хочу своїм життям прославити Господи тебе і віддати тобі всю честь і всю славу. Дякую, що ви були зі мною сьогодні. До зустрічі.